24 сотки за мільйон доларів. Зручний під'їзд для будівельної техніки. Торг можливий. Оголошення на сайті OLX пропонує на продаж ділянку на Рейтарській, більш відому у Києві як дворик з воронами. На самом деле продають уже давно, наскільки мені відомо, там більше 10 лет вот этот двор. Про те, що дом то собираються строїти, це якби недавно вот ми узнали теж, що там є якісь документи і все таке, но в цілому якби он давно вже на продажі, вот, то есть пока, слава богу, желающих нет. Назву дворик отримав від справжніх живих ворон. Здесь було три ворони до недавнього времени. Вот за моєю спиною это парень, его зовут Корбин, и в соседней клетке девочка, ее зовут Карлуша. Еще был Кирилл, который вот в прошлом году умер, они остались вдвоем. Карлуша, она самая взрослая, ей 24 года, а Корбину 18. Саме на честь цих ворон харківський художник Олександр Бріц і створив поряд мурал, який назвав «Вісник життя». Та якщо дворик забудують, то ні живих, ні намальованих ворон тут вже не буде.